привіт! Мене звати Алекс Фісяк, мені 52 роки, я українець з Канади. Це мій перший сторіс в голосі країни. Ласкаво прошу до Торонто. Щоб навчити мене української мови, батьки співали мені українські пісні. У 15 років я з моїми українськими друзями створив гурт «Дунай». Ми вже разом 37 років об'їхали цілу Канаду і Америку з гастролем. Я продовжую справу «Квітки Цизик». Я також записую з гуртом «Дунай» народні українські пісні, бо ми маємо величезну любов до України і музики. Я знаю, «Квітка Цизик» ніколи не була в Україні. Я дуже радий, що зараз я тут. Українська пісня – це величезний дар моїх батьків, нарешті повернеться на рідну землю. Ти признайся мені, звідки тебе ті чари? Я без тебе всіх дні. Іноземи! У полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзіля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як вас звуть, скільки вам років? Мене звати Алекс Фісяк, мені 52 роки. Так? Так. Я народився в Торонто, Канада. Тобто ви українець наш? Я і українець Канади, так, з діаспори. Як вдома тут? Як вам тут? Мені дуже сподобається Київ, Україна. Тут красиво, я не знаю, не без слів. Те, що «Голос країни» був шансом приїхати і побачити Україну, це вже дуже круто. Хочу вам сказати величезне дякую, що вже ви, доросла людина, приїжджаєте з красивою українською мовою. І хочу, щоб всі глядачі, які дивилися, просто від вас надихались цим, що треба любити свій край. Далеко не всі українці розмовляють українською. І це от якраз приклад. А розкажіть, як ви почали співати? Як живеться в діаспорі? Як мені було 15 років, я склав гурт з українськими друзями, так? Зветься «Дунай». Дунай. І до того дня я граю в Дунаю. Ми з нашим гуртом допомагаємо громаді українській. Збираємо кошти для сирі дітей, для волонтерів. Україні зараз потрібна допомога всіх українців зі всього світу. Нам треба триматися всі разом. Ви молодці. Дуже вам дякую. Дайте вас обняти. Дякую. Дуже приємно. Дякую. Це моя дружина Настя, це моя подружка Тіна. Зараз, вибач, Настя, це у вас. Ось Настя. Привіт, привіт. Дуже приємно. Looking good. Thank you. Дякуємо вам дуже, під оплески. І ось так буває. Подивіться, як нас багато по всьому світі розкидано. Але ми всі діти однієї землі. Я можу сказати, що для мене важливо, я створила коло пісню «Елефанти», де є сопілка українська. І коли я приїздила до Мексики, дарувала сопілку, розповідаю, що Україна – це дуже талановитий край. І мені, я так пишаюся, така гордість. «Голос країни» об'єднує. Клас.